наприклад, хмельницький колектив «Мім дует Пармезан», вони покажуть пластичну мімічну виставу без слів. І теж така цікавинка на заході, це теж дуже часто роблять, так би мовити, work in progress. Що це значить? Це робота в роботі. Ну, ніби не закінчена, коли показують не закінчену роботу, а показують етап роботи. Тобто це ще не закінчена вистава, це частина вистави. Люди приходять, дивляться цю частину вистави, роблять якийсь флешбек, говорять якісь свої враження. І з огляду на ці враження, актори міняють виставу, чи навпаки залишають її такою, як вона є. Це теж дуже такий цікавий досвід, як на мене.